Жі-знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадник. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні. Розкажіть, яка нині ситуація на фронті? Доброго ранку, Ігорю. Героям слава. Триває 939-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 187 бойових зіткнень. На Харківському напрямку російські окупанти намагались двічі штурмувати в районах Вовчанська і Тихого. Також по житлових районах та цивільній інфраструктурі Вовчанська авіація противника завдала ударів керованими авіаційними бомбами. Крім цього, російські окупанти атакували керованими авіаційними бомбами та балістичними ракетами місто Харків. На Куп'янському напрямку за добу Сили оборони України відбили 15 атак російських загарбників неподалік Синьківки, Кругляківки, Стельмахівки та Півщаного. На Лиманському напрямку ворог атакував 18 разів. Намагався вклинутись в оборону українських військ поблизу Дружелюбівки, Чернищини, Невського, Макіївки, Новосадового та Білогорівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 3 атаки російських загарбників поблизу Верхньокам'янського та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували 4 рази у районах Часового Яру, Ступочок та Білої Гори. На Турецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 12 атак неподалік Дачного, Неліпівки, Торецька та Щербинівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 46 атак російських окупантів у бік населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Красний Яр, Гродівка, Новогродівка, Маринівка, Миролюбівка та Михайлівка. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новогродівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 40 атак. Найактивніші окупанти намагались просунутися вперед в районах населених пунктів Костянтинівка та Георгіївка. Окрім того, ворог атакував у бік Цукуриного, Українська, Дальнього та Желанного першого. На Времівському напрямку противник здійснив 7 штурмів позиції українських військ в районах Катеринівки, Богоявленки, Солодкого та Золотої Ниви. Активно задіював для ударів на цьому напрямку штурмову і бомбардувальну авіацію. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники безуспішно атакували Сили оборони України в районі Гуляйполя. На Оріхівському напрямку російські окупанти 5 разів штурмували позиції Сил оборони України в районах Малої Токмачки та Новоданилівки. 5 разів ворог безуспішно атакував на Придніпровському напрямку. Триває наступальна операція Збройних сил України у Курській області. На цьому напрямку авіація ворога продовжує рівняти з землею свої власні села та міста. За минулу добу російські літаки завдали 19 авіаційних ударів, застосувавши 39 керованих авіаційних бомб по власній території і проти власних російських громадян. Минулої доби російські терористи завдали по території України 3 ракетних удари із застосуванням 5 ракет, а також 79 авіаударів, зокрема скинувши 127 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4580 обстрілів, 154 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи використали для ураження по території України понад 1450 дронів камікадзе протягом минулої доби. Ігорю. Пане Андрію, ще відомо про втрати російських окупантів. Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула? Ігорю, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки загарбників та один інший важливий об'єкт російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1130 російських загарбників. Також українські воїни знищили 14 танків, 13 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, 1 реактивну систему залпового вогню, 63 безпілотники оперативно-тактичного рівня та 55 автомобілів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Дякую Андрію. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов розповів про останні події на фронті.